До Дня захисту дітей депутати міської та обласної ради запустили соціальний проект нового формату, в рамках якого вони допомагають дітям втілити їхні мрії у реальність. Пощастило й Федору Лисенко, який вчиться у 3-му класі 28-ї гімназії. Він вже точно знає, ким хоче стати та чого досягти. І хоча у шкільній програмі ще немає предмету «Історія», він вже багато чого знає про свій рідний край. Запорожская сечь не находилась на острове Хортица, она находилась на острове Байда. С 7 по 3 столетия до нашей эры остров Хортица населяли скифы, которые оставили загадочных каменных баб. Захоплений історією рідного краю, Федір танцює у народному ансамблі «Козачата», вміє грати на бандурі та навіть співати. Не дивно, що і мрії Федора пов'язані з козацтвом. А конкретніше, Федір дуже хоче пофехтувати саблями, ну і покататися на конях. Втілити мрії у реальність Федіру допомогла начальниця відділу правових питань Запорізької обласної ради Юлія Погребняк. Федір, я хочу тебе познайомити з людиною. Це президент Всеукраїнської федерації СПАС. Олександр, знайомтесь. Олександр. Федір. Дуже приємно, козаче. Вітаю тебе на острові Хортиця. Ну і я хочу тобі запропонувати пройти козацьке випробування. Козак без шаблі, як птиця без крил. Козаки казали, наша воля на кінчику нашої шаблі. І сьогодні ти навчишся володіти шаблюкою. Згоден? Так. Звісно, вчитися такій складній справі одному неможливо. Тому Федіру допоміг професіонал. Тренер Запорізької школи СПАС та справжній козак Василь Прокопенко. Перед тим, як ми познайомимося з шаблею, треба підготувати ще для цього ручки. Постав, будь ласка, руки в замочок і роби таку розминочку для того, щоб кісті були готові для подальшої праці. Розминаємо наші зап'ястички, пальчики розминаємо, раз, пішли. А тепер великий пальчик притискаємо до передпліччя однієї ручки, ось таким чином. І тепер так само на іншу ручку, ось сюди. Фехтування потребує серйозної підготовки, тому навіть узявши шаблю в руки, не можна одразу переходити до тренування. Для того, щоб опанувати володіння козацькою шаблею, ми зараз виставимо прямо ручку, поклади під лікоть другу руку і розминаємо, продовжуємо розминати наші зап'ясточки. Шаблю тримаємо міцно, не випускаємо з рук. Починаємо опускати шаблю в один бік і в інший бік. Важливо робити таку розминку для обох рук. Та коли вона закінчиться, час приступати до справжнього випробування. Раз і проводь вниз. Ну ти справжній козак. Федір і справді швидко навчився володіти шаблею. Тож у федерації, вочевидь, з'явився новий козак. Принаймні, до цього його заохотив Олександр Притула. Я тебе вітаю з тим, що ти став на шлях опанування козацького мистецтва, козацького духу. Тож цілуй шаблюку козацьку в знак вірності козацькому звичаю. І я хочу тобі подарувати книжку «Козацький бойовий звичай СПАС», для того, щоб ти її читав і опановував козацьке бойове мистецтво. Спас. Дякую. Вітаю, козаче. Федір Лис. Емоції від фехтування Федір не тримав та охоче ними ділився. Мені дуже сподобалося. Була б моя воля, я б тут жив. Але це не все. Зараз ми спробуємо тобі надати ще один урок верхової їзди. Готовий? Так. Давай 5. Федору сьогодні можна тільки позаздрити, адже обидві його мрії втілюються у життя. Отак, толкайся і перекидувай ножку через сідло. Давай. Молодець. Щоб повернути наліво, ми тягнемо лівий повод. Повернути направо, тягнемо правий повод. Щоб лошадка пішла вперед, ми її легонечко толкаємо п'яточками. Давай пробувати. Схоже, Федір дійсно природжений козак, адже він впорався і досить швидко зрозумів, як їздити верхи. Наліво, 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 наліво. Найголовніша цінність – це дитина. А найсильніша риса дорослої людини – це здатність робити дитину щасливою. Саме тому
Ми сьогодні тут у серці України, на острові Хортиця, у театрі, де є можливість дитині доторкнутися до своєї мрії. І насправді у Федора сьогодні здійснилися дві мрії. Це потрапити на телеефір, і друга – це доторкнутися до історичних витоків нашої культури. Такий новий формат соціального проєкту підтримки талановитих та обдарованих дітей дає можливість дати поштовх до розвитку міста та регіону. Тому треба дарувати дітям щасливі моменти і спогади, адже вони на це 100% заслуговують. Сьогоднішній день я запам'ятаю на всю свою життя.